приехала на эти курсы, чтобы наглядно изучить анатомию. То есть я никогда не планировала быть хирургом, и это так, для общего развития меня как врача. Но когда я в руки взяла скальпель, зажим, начала вязать, я увидела красоту шва. Я почувствовала, вот как профессор говорил, что надо чувствовать концами скальпеля. Я коли їхала сюди, теж їхала з цікавістю для загального розвитку. І приїхавши сюди, я говорила про те, що я ніколи не цікавилася хірургією, ну от більше книжки там, ніколи мене, але ну, дійсно, взявши ці всі інструменти в руки, поживши там пару швів, коли судинка така красива виходить.